Інтенсивність підтоплення Херсонщини через підрив дамби Каховської ГЕС зменшується, однак вода ще прибуває, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І додав, за прогнозами, рівень води до ночі збільшиться ще на метр. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на прибережній Херсонщині. В самій же Новій Каховці вода зупинилася і більше не прибуває, повідомив голова Новокаховської громади Володимир Коваленко. Місто першим відчуло наслідки підриву гідроелектростанції, і саме звідси вода почне відходити. А от Херсон продовжує топити. Вода дісталася і центра міста. Людей евакуюють човнами. Бабушку надо сгрузить. На втором этаже бабушка с котами и с собаками сидит. Мы ее только вчера перевезли из Петренко. Думали, что как бы нормально все будет. Вот сегодня приходится эвакуировать ее в другое место.